Привіт! Сьогодні ми познайомимося з шоломом, дитячим шоломом від торгової марки «Автор» під назвою «Флеш». Зараз ми достанемо і подивимося, як він виглядає. Ось такий він гарного кольору. Шолом поставляється в двох розмірах. В розмірі від 47 до 51 см по окружності голови, а також від 51 до 55 см. Дитячий шолом «Автор Флеш» – це відмінний вибір для юних гонщиків на велосипедах, беговелах, самокатах або роликах. Він має продуману внутрішню структуру та відмінну вентиляцію. Має 11 вентиляційних отворів, які дуже добре розподіляють повітря по голові. І має на передніх двох отворах москітну сітку, щоб комарики не залітали нашим діткам у волосся. Також, як ви бачите, тут у шолома є така, у нового шолома є така сумочка, в ній є інструкція, в якій розповідається про те, як правильно закріпити шолом на дитячій голові. А шолом має дуже легку і дуже просту систему регулювання. Називається вона «Автор Діал Фіт». Ось вона так виглядає, зажимає. А в нижній частині має застібку. Ось таку застібку. Також ви бачите, що є отакі штучки. Це називається антибактеріальні вкладиші. Їх можна достати, попрасувати, висушити і опять назад повернути. Дуже хороша ця вкладиш цей, тому що він запобігає натиранню підборідка дитини від оцієї застібки. Наш шолом виконаний із застосуванням інмолд-технології. Що це таке? Це формування основи шолома з пінополістиролу, ось ви бачите тут, одночасно з верхнім покриттям, воно може бути різним на колір. Під високою температурою та тиском вони спаюються, що дозволяє щільно та надійно скріпити ці дві частини шолома та досягти меншої ваги, але більшої міцності, що дасть нашій голові більшого захисту. Родзинкою шолому «Флеш» є його фонарик, задній ліхтарик, який знаходиться в тиловій частині і допомагає нам бути віднішими на дорозі для інших учасників руху. Щоб запустити цей ліхтарик, ми повинні достати таку запобіжну стрічку, і все. Наш ліхтарик має працювати. Дивимося, як. Наш ліхтарик має три режими. Це режим миготіння, потім режим миготіння всіх разом, 6 червоних світлодіодів і постійне світлення. Щоб включити чи виключити його, ви просто на нього нажимаєте. Зараз я вам розкажу, як його достати, тому що часто густо буває таке, що елементи живлення таки мають закінчуватись колись, і тому нам його треба якось поміняти. Що для цього треба? Для цього треба. Ми бачимо, що в задній частині нашого шолома є отвір, якщо його видно, надіюсь. І ми повинні мати такий, наприклад, олівець. Ми вставляємо цей отвір в наш олівець, притримуємо рукою наш ліхтарик і натискаємо. Раз, і все. Ми маємо ліхтарик уже в себе в руках, а шолом має без ліхтарика отакий вигляд. Як бачите, він кріпиться отут в цих отворах, оцими двома кріпленнями. Зараз я вам також розкажу, покажу, як його треба розбирати. Для того, щоб розібрати наш ліхтарик, нам потрібна хрестоподібна викрутка, і ми маємо викрутити оці два гвинтики. Як бачите, ми вже добралися до нашої батарейки, яку ми можемо отаким чином звідси
достати. Ось така у нас, такий у нас елемент живлення. Його можна замінити, вставити. І ми будемо мати наш ліхтарик як новий. Так, все дуже просто. Аби повернути наш ліхтарик на місце, ми його беремо, вставляємо в його місце і нажимаємо. Все, він працює в своєму штатному режимі. Дякую, що були з нами, дякую, що виділили час, щоб познайомитися з цим видом товару. Надіюсь, він вам допоміг в виборі для вашої дитинки. Гарного, надійного шолома від автора. Па-па.